на 30-й річниці Незалежності України, де ми приймали активну участь в супроводі зведеного оркестра на параді Незалежності України, були написані тріольні марші, які йдуть сучасними композиторами, які відійти від радянських маршів, які написані радянським прусським кроком. От. І ми беремо більш по стандартам НАТО, всі військові оркестри в стандартів НАТО, в Європі та Америки, різних країн відпрацьовують і виконують тріольні марші, де вони йдуть не 120 кроків за хвилину, а 115. Ми під'їжджаємо на остановку, ребята виходять, я виключаю тролейбус і йду, опускаю так прийомники і жду їх. Потім опять ставлю і поїхали. Заходи насправді вони дуже покращують настрій містян. Ви бачите, скільки людей зібралося на те, щоб подивитися, послухати, зупинитися на хвилинку і подумати про щось хороше.